У Первомайську зграя бродячих собак напала на місцевого жителя і покусала його. Подія сталася на зупинці мікрорайону «Фрегат». Тепер чоловік змушений їздити на перев'язки, оплачувати лікування та очікувати на вакцинацію від сказу. З постраждалим зустрілися наші первомайські кореспонденти. З Сергієм Калачовим ми зустрічаємося за кілька днів після інциденту. Чоловік демонструє нам місце укусу і розповідає, що сталося того вечора. Стояв на остановці біля 9-ї години на «Фрегат». Зупинці, сідав на маршрутку. Ззаду наскочила свора собак на мене, схватила за ногу. Ну, в маршрутку сів, оказали першу допомогу. Чому безхатьки проявили агресію, Сергій пояснити не може. Втім, каже, у них там пригодоване місце, тож, можливо, в пошуках їжі вони зачепили і його. Тепер чоловік змушений лікуватися та шукати вакцину від сказу, якої у Первомайську немає. Що робити постраждалому, навіть в адміністрації лікарні сказати не можуть. Натомість констатують факт відсутності вакцини та нагальність проблеми. На сьогодні ми маємо за півроку, до нас звернулись 62 особи, жителі міста Первомайська, з покусами. З них 37 осіб – це покуси невідомими тваринами, там, де потрібна обов'язкова вакцинація. Вакцинація у нас проводиться останнім часом вакциною Верорап. На курс вакцинування потрібно десь 5 доз. Одна доза коштує 673 гривні, здається. І приблизно на одного особу потрібно 3,5 тисячі. Забезпечення вакцинами – це соціальна відповідальність держави, констатує головний лікар. На сьогодні держава виділила кошти лише на 28 доз антирабічної вакцини. 100 доз було закуплено за кошти місцевого бюджету. Втім, і цього недостатньо для вирішення проблеми. Бо ж безхатченки в місті з кожним роком зростає, як і кількість постраждалих від укусів тварин. Цю проблему, каже головний лікар, треба вирішувати комплексно. Перше – це кількість бродячих тварин у місті. Потрібно вакцинувати бродячих тварин, потрібно їх каструвати для того, щоб вони не розмножувалися в такій кількості. Потрібно передивлятися сміттєві баки, вони повинні бути закриті або роздільні з закритими там, де харчові відходи. Дана проблема на сьогодні у місті не вирішена. І що робити з безхатченками, наразі невідомо. Притулок для тварин, про який говорилося роками, це лише примарна мрія. Реальність же – сотні безхатченків та десятки постраждалих від їх укусів. Хотілося б, ну, щоб наші місцеві власті звернули на це увагу. Все-таки діти, там школа, садики рядом, остановка, живий комплекс. Такий, ну, опасно стало ходити, і за дітей опасно. Наталія Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву».